На подвір'ї 30-ї Хмельницької школи, де розташовується виборча дільниця 68-14-42, проводять анонімне і добровільне опитування «5 запитань від президента». Що таке канабіс? Ні прізвища, ні інших даних опитувані не вказують. Жодних документів у них не перевіряють. Саме такі основні питання, які хвилюють. Ну, зрозуміло, що є багато інших питань, але тут виділено коло питань, які сьогодні турбують, мені здається, кожну людину. Опитування тут проводить Катерина. Дівчина каже, бюлетені отримала приблизно стільки, скільки виборців на дільниці, і громадяни підключаються до голосування активно. Всі такі свідомі люди, вони підключаються і поголосують, їм це цікаво, вони зацікавлені цим і приходять дійсно запитання, і навіть самі підходять. Катерина називає себе волонтеркою і говорить, працює безкоштовно. Це не є ні політично, нічого, це просто йде волонтерська організація, це йде соціальне опитування. Голова комісії виборчої дільниці 68-14-42 Олексій Сидорчук розповів, вважає таке опитування незаконним та, каже, викликав поліцію. Біля входу в дільницю працює якась людина, яка проводить якісь опитування. На моє запитання, що вона тут робить, вона відповіла, що представляє партію «Слуга народу» і проводить опитування від президента. В принципі, це вважається за законом прямою агітацією в день виборів, що заборонено законом. Тому я був вимушений викликати працівників поліції для складання протоколу. На наше прохання до нас виходить інспекторка поліції Саманта Кропивницька. Охороняємо виборчу дільницю, бюлетені охороняли. Ні, не викликала. А, там заяву ми написали. Дивіться, всі коментарі ми не маємо права надавати в прес-центр головного управління. Заступник начальника головного управління Нацполіції області Валентин Білянський на брифінгу розповів. На даний момент надійшло 12 повідомлень, із них 8 повідомлень зі скаргами від громадян щодо проведення всеукраїнського опитування. Політологиня з Хмельницького Ольга Заславська розповідає, якщо опитування відбувається не на дільниці, будь-який громадянин має право проводити таке опитування. Тож Катерина продовжила опитування громадян. Відносно юридичної сили, то звичайно юридичної сили воно не матиме. Щодо законності взагалі подібної процедури, єдине питання, яке виникає, це порушення виборчого законодавства. Тому що «Слуга народу» вони офіційно визнали, що вони будуть фінансувати якраз проведення цього опитування, і це можна вважати з одного боку, якраз як непряма агітація щодо кандидатів від «Слуги народу». От, але вирішити це може виключно суд. Це дуже непогана виборча технологія. За її словами, доки політтехнологи готували питання, в суспільстві змінилися пріоритети. Епідеміологічна ситуація – це питання номер один. Ну, інфраструктурні питання історично вони є дуже актуальними для громадян України. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.